Приєднуйтесь до благодійного туру «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли з реабілітації поранених українських військових. Я напишу про тебе 100 пісень. З понеділка по четвер відчуй справжню українсько-польську сенсацію. Все, за що ми любимо Україна-Польща. З понеділка по четвер о 15:00. Якщо алергія, це трину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. Дивись у п'ятницю. Ховатися немає сенсу. Твій дикий регіт все ото 18. На ТЕТ. У суботу. Вони просто такі, як ми усі. Унікальні. Наша родина – супер родина. У них так дивно. У суботу о 12:00. На ТЕТ. Дивись у суботу. Привіт, хлопці. Якщо думаєш, що в суперзірок кожне побачення – це свято і троянди, моя одня! То ці лавсторі тебе дуже здивують. Від такої мету. Все гаразд? Навіть краще. На ТЕТ. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди з'їсти. Тому що тоді тата іноді бере мене на роботу. А це топче. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський клас, який варить мій тато і усі ці чудові люди. Що обереш ти? Здатися та підняти руки? Чи змусити ворога відступити? Настав час розбудити в собі вулкан. Запалюй вогонь перемоги. Не можеш нормально увійти. Ой. Якщо серце, Корвалтап Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Корвалтап Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Їдеш на дачу. Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат влітку та отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний за вигідною ціною 330 гривень. 0800 500 460. Сучасні німці не носять лати, але поважають традиції. Не прагнуть високих титулів, але цінують благородне походження. Не женуться за славою, але славляться вмінням відпочивати з пивом Хольстен. Хольстен – відпочинок родом з Німеччини. А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, це рік 20. Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з «Київстар.ТБ» і дивись офлайн. Я люблю свою роботу. Тут кожен день важливий, кожен шанс. Шанс там, де ти. В Слот-Сіті. L'art de vivre à la française. Колектив «Пекла» від усього серця вітає 200-тисячного хорошого рашиста у своїх незатишних стінах. Космолот, готуймо перемогу! Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Провальне побачення дає шанс на нові побачення. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. Нарешті п'ятниця на ТЕТ. Проведи її разом із котенякою. Нервами. А так можеш? Гарфілд о 16:10. Коніками, які сміються голосніше за всіх, ось всією родиною на ТЕТ. Дивись у п'ятницю. Ховатися немає сенсу. Твій дикий регіт все одно почують. П'ятницю о 18:00. На ТЕТ. У неділю. Хочу тобі дещо показати. Дивись захопливі кінохіти на ТЕТ. Розслабся. Усе добре. На ТЕТ. Що обереш ти? Здатися та підняти руки? Чи змусити ворога відступити? Настав час розбудити в собі вулкан.
запалюй вогонь перемоги. Yes!